Ми завжди наполягали на тому, що мінський мінський формат, мінські протоколи, мінські домовленості не вирішують ключової проблеми відновлення миру і територіальної цілісності. Три роки пройшло сьогодні для всіх очевидно те, що для нас було очевидно з самого початку. Ми вважаємо, що взагалі підписання мінських домовленостей це фактично президент Порошенко розписався у капітуляції, на що його ніхто не уповноважував, тому що мінські, по перше, Україна не програвала війну. А по друге, мінські домовленості вони протирічать законодавству України і Конституції України по сьогоднішній день. Хоча нам весь час розказують про імплементацію мінських домовленостей і вимагають цього від України, але відповідно до того про до закону України про міжнародні договори, будь-які міжнародні домовленості повинні бути ратифіковані. І Тільки тоді вони набувають законного статусу і підлягають виконанню. Мінські домовленості по сьогоднішній день ніхто не бачив, все все... Ну, радянські... значить ніхто не бачив? Ну, Во-первых, їх публікував на депутатські запроси, в частности, предоставляв. Во-вторых, вони є в резолюції Совета безпеки Організації Об'єднаних Наций, а третє, есть, є шанси в повод почитать у всіх наших зрителей Мінські соглашення. просто одним кліком мишки или з допомогою телефону или з вообще любого на гаджета. Сайте на ООН, об... Потому что хайдітальяріні там теж свою подпись за королючку ставила. поэтому они там теж -то розмістили. Я але на сайте читати. Можливо, на сайті ОБСЕ чи на сайті організації Об'єднаних Націй можна прочитати мінські домовленості, але відповідно до закону про міжнародні договори, будь яка міжнародна угода повинна була надана. Парламенту парламенту для ратифікації, і я стверджую, що офіційно ні парламент, ні жоден із депутатів не отримав ці домовленості. Ми бачили різні версії. Більше того, президент Порошенко за кордоном розказує про одне, а в Україні розказує про інше, тому що тут каже, що не буде ніяких виборів, поки не буде перекрито кордон. А там виявляється, взяли на себе зобов'язання спочатку політичні процеси, тільки після виборів можливо Росія виведе війська. Саме тому ми стверджуємо, що мінські домовленості – це великий обман. Українців, який не відповідає національним інтересам України, тому що коли президент з перевищенням власних повноважень у мінську підписує домовленості, які Он не підписував, ні підписував. підписував і він де всі підписували. Читайте підписували. Давайте з вами підписантів цих мінських протоколів. Леонід я... Кучма. Б... Хто ще підписував? Ви ж знаєте краще мене. Ви говорите, Президент, Президент Порошенко. Я вам ще раз скажу: не влаштовуйте мені лікбез. Возьміть, прочитайте. Я відповідаю за кожне слово. Якщо у вас поганий настрій, ваші проблеми. Дайте мені закінчити можливість. Олег, Порошенко Порошенко не підписував Мінські Президент, Президент Порошенко підписав документи за результатами переговорів у мінську. Під цим документом стоїть підпис президента Порошенка, представника Росії Путіна і інших. Це була совместна ангела-деморація чотирьох лідерів государства з подписи. Правильно. Тобто мінські домовленості були скріплені підписами. Без там не було підпису. на документі. Там, не було підпису. Я ще раз кажу: давайте не товкти воду в ступі. Людям байдуже ви про відповідальність Порошенка і для того, щоб привлічні, нужен механізм. Президен... поэтому ми говоримо так. Ми ж не просто букваєством займаємося. Президент у мене складається Нет. враження, що саме тим ви займаєтесь. Нет, президент Порошенко підзявши на себе зобов'язання, підписавши зобов'язання в мінську, перевищив свої посадові обов'язки. Він не мав права в мінську брати зобов'язання міняти конституцію, легалізовувати терористів. Давати їм повноваження органів місцевої влади і так далі, це виключна прерогатива парламенту і українського народу. Крім того, ми вважаємо, що і сьогодні очевидно для всього світу, що мінські домовленості не виконуються. Мінські домовленості фактично консервують російську агресію на Донбасі і вихід один це зміна, по-перше, формату переговорів. На Переговори повинні вести за участю підписантів, гарантів для України підписантів Будапештського меморандуму, по якому Україна здала ядерну зброю. Це, по перше, а, по-друге, мінські будь-які домовленості можливі припинення війни на Донбасі можливо за однією мовою. перекриття кордону не на лінії зіткнення, як це сьогодні пропонується, тому що лінія зіткнення це фактично консервація російської агресії на Донбасі і відмовлення від частини нашої території. Але миротворці, і ми про це закликали ще в 2015 році. Я зарисував відповідний проект постанови Верховної Ради. Мені тоді говорили, що це неможливо і такого бути не може щодо миротворців. Сьогодні президент і всі інші про це Воворять миротворці повинні стояти на міждержавному кордоні між Україною і Росією. Це дасть можливість припинити постачання зброї, обладнання боєприпасів на окуповану частину нашої території. І тоді за місяць за два війна буде закінчена. Ми а, механізм а, все-таки привлечення миротворчої місії обов'язково сьогодні обсудим. А, ви сказали, що вам кажется, що ми займаємося буквально. А мені кажется, що ви предвзято к нам относитесь, тому що спочатку ви обвиняєте нас, в тому, що у нас погане настроєння, а настроєння у нас. превосходное сегодня, Я за друзья. Вас у нас превосходное настроение, то, что у нас до этого был живой, замечательный, интересный разговор в студии. А, так вот, мы, когда у вас спрашиваем о подписи президента, есть она или нет? Это важно, потому что вы до этого заявили о личной ответственности президента Порошенко и превышении им своих служебных полномочий и обязанностей функциональных как института, да, если мы говорим о президенте. А, так вот, механика привлечения тогда его к этой. ответственности, если подписи нет. Можете нам розказати, щоб не було голосовних заявлень? Я думаю, що ви намагаєтеся глядачам нашим спростувати очевидні речі. Всі українці бачили, не що не трактується. Всі українці бачили, що президент Порошенко був на переговорах у мінську. Всі українці бачили, як президент Порошенко зустрічався із канцлером Німеччини, президентом Франції, президентом Росії. І він за результатами цих переговорів була підписана декларація. На підставі цієї декларації до якою стоїть підпис президента Порошенка до цієї декларації був підкладений план, оті так звані мінські домовленості за участю, в тому числі терористів, ОБСЄ підписи там стоять і так далі. Але освячено все це було президентом Порошенком. Отже, він безпосередньо, як людина, котра відповідає за міжнародну політику, він безпосередньо несе відповідальність за всі твої свої дії. І я стверджую, що підписані ним домовленості в мінську не відповідають національним інтересам України. Конц. Вують ситуацію військового конфлікту на Донбасі, і для того, щоб вирішити цю ситуацію, треба міняти формат переговорів разом, міняти дипломатичну політику. Два тому, що нам всі розказують, який президент Порошенко великий дипломат. У нас ніколи не було такої ситуації, щоб всі сусіди України водночас виявилися ворогами України, які претендують на ту чи іншу територію. Польща у прийнятому антиукраїнському законі називає частину нашої території мало Чому не відрізняється від кремлівських ідеологів, які. На нашу частину на сході країни називають Малоросію. Румунія претендує на якісь претензії, роздає румунські паспорти і висуває претензії по буковині. Угорщина розказує нашим дітям, громадянам України, якою мовою їм треба вчитися в школах. Я вже не кажу про військову агресію з боку Росії і окупацію частину територій. Навіть Молдавія щось там пред'являє з усієї поваги до Молдавії. Тобто, по великому рахунку політика президента Порошенка і його дипломатія привела до того що сьогодні на всіх фронтах України ми замість друзів маємо, якщо не ворогів, то опонентів, які претендують і пред'являють нам претензії. Тому я стверджую, що незалежно від того, підписав що Порошенко чи не підписав, хоча в випадку мінська він підписував ці домовленості, я стверджую, що міжнародна політика, яку проводить президент Порошенко, ця політика не відповідає національним інтересам України і навпаки послаблює позиції України, тому що коли нам на заході намагаються відкрити другий фронт для того, щоб відтягнути сили зі сходу. України, де ми повинні відбивати російську агресію, то це безумовно шкодить інтересам України, Коли ви вам говорите необхідності формату. Нагадаю, нагадаю, інший приклад: у паре, президент Порошенко приїжджає в паре, от мені ви питали: ви там англійською говорите чи не говорите? Хтось мені дорікає, от ляшко виступав у українською паре, його не зрозуміли. Але коли ляшко виступав у паре українською мовою, то всі почули ляшка. А коли президент Порошенко перфектною, як йому здається, англійською мовою виступав в паре під, за дві години після цього паре прийняло антиукраїнську резолюцію, де засудило мовний закон український і де відкрили шлях до повернення російської делегації до складу паре. Тобто я стверджую, що достатнього знання, знання чудове англійської абсолютно недостатньо для того, щоб відстоювати національні інтереси України. Для цього треба мати стержень. А не демонструвати грудь, гнучки спини перед першим зустрічним э, прохожим. Ви говорите о необходимості Будапештського меморандуму или формата з участием подписанта Будапешського меморандуму. Що по-вашому? Или как, по-вашему, Украина может заставить на сегодняшний день Соединенные Штаты Америки и Великобританию, в частности, согласиться на участие в таком переговорном формате? Это раз. И второе, Украина и Россия, как стороны конфликта, в первую очередь должны согласиться на участие в этом формате. Мы этого не видим. По перше, Росії не має змісту притягувати до цього формату з однієї причини. Канцлер Бісмарк казав, хоча дехто каже, що це ще до нього сказано було. Про те, що гарантії даної Росії не коштують паперу на якому екомодію. Ну, Може цитату Росія підписала і великі договір в 97 році із Україною, де визнавала кордони України і порушила їх, захопивши Крим і окупувавши Донбас. Росія підписувала Будапештський меморандум, де Україна в обмін на здачу ядерної зброї в Омслів від Росії, як однієї сторін підписантів Будапештського меморандуму, отримувала гарантії суверенітету, поваги до кордонів, поваги не, не, не брали на себе зобов'язання економічно не тиснути на Україну, бо це теж один із елементів національної безпеки. І Росія, як завжди цього не дотрималась. Тому заставляти Росію, щоб вона дотримувала свого слова, це знаєте, годувати крокодила, сподіваючись, що він тебе з її состав країна консультація ініціала, е... като придусну буде безумовно ще в. Тисячі, якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю одразу після початку російської агресії проти України в Криму mm -hmm. українська сторона виступила із ініціативою про проведення консультацій з учасниками підписантами. Із... По поводу цих через... самих консультацій через... Офіційні посольства Сполучених Штатів Америки і Великобританії відповіли, що ми б з радостью, да, от Росія не явилась на консультації, поэтому ми свої свої гарантії виконали, Більше к нам вопросов нет. щодо того, що ви кажете, яким чином заставити Сполучені Штати чи Британію, як Україна може заставляти виконувати свої домовленості. А мені видається, що держави, які підписалися, які гарантували виконання цих домовленостей, немає потреби їх заставляти. Порядні люди, джентльмени, завжди виконують свої домовленості. І навіть слово важливіше ніж будь-який підпис. Більше того, виконання перед Україною домовленості за Будапештським меморандумом це. Найкраща гарантія від нерозповсюдження ядерної зброї, тому що сьогодні цілий ряд країн працює над розробкою ядерної зброї якраз мотивів захисту своєї країни. А коли їм хтось розказує, що ви не розробляєте ядерну зброю, вони всі кивають на Україну. Подивіться, Україна здала третій ядерний потенціал в світі. Їй обіцяли захист і повагу до її кордонів. А сьогодні Україна потерпає від агресії однієї з країн, яка обіцяла цей захист. Тому в інтересах, в першу чергу, і сполучених штатів і Британії, і Китая до речі, і Франції, які також підписались потім пізніше під цим меморандумом, долучилися в їхніх інтересах продемонструвати свою світу в світу. По перше, здатність тримати слово перед Україною, і друге е е демонстрація всьому світу, що режим не розповсюдження ядерної зброї має діяти А, а ви зараз, на... Олег Валерійович? Так, да, в тому числі садіним штатом Так, в тому числі І їх інтереси, якщо вони... им видятся их интересы совсем в ином. И если им видятся их интересы в том, чтобы не допустить большой войны вот здесь, в Европе, а чтобы она не разгорелась вот вот там, вот пусть где-то в Украине и далеко. Но злые языки нам экспертные об этом очень часто говорят. И мы звоним очень часто экспертам из Европы и выводим их в прямой эфир. И я уверена, что вы это тоже слышали и видели. А, и вам не чуждо это. Да, мне? а можно ты доформулируешь вопрос Конечно, буквально через минуту? Да. Вот просто Олег Лешков вспоминал цитату Бисмарка. У, -у, -у. У нас часто политики любят ее вспоминать. Я просто полностью ее процитирую чтобы да, наш зритель конечно. понимал о чем идет речь не надейтесь что единожды воспользовавшись слабостью россии вы будете получать дивиденды вечно русские всегда приходят за своими деньгами когда они придут не надейтесь на подписанные вами и иезуитские соглашения якобы вас оправдывающие они не стоят той бумаги на которой написаны поэтому с русскими стоит или играть честно или вообще не играть вот эта проблема когда у нас цитируют что к сожалению полная цитата она я не правильно хорошо за... в данном случае э э может играть Владимир, я правильно разумею что будапейский меморандум это и иезуитский документ Яким обдурили Росію, так ви, ви для цього цитату, цит, ви цитували господина Бісмарка? Я вам привів повну цитату. Мені видається, що ви трохи помилилися ефіром, тому що я не случай. бачу жодних підстав звинувачувати Україну в тому, що вона махлювала з Росії, не Україна не українські. Дозвольте, видели, я закінчу. Виконі ви, заявлення ви, міністра цитату... міністерства іностранних діл Германії, наприклад, по мінських договорів. коли ви цитували, я вас не перебивав. Минск. Не перебивайте мене, будь ласка. Україна ніколи не махлювала, Україну, на жаль, я вважаю, що Україну обманули. Тому що коли ми в 94 році здали ядерний потенціал, ми просто повірили на слово. А сьогодні ми повинні випрошувати якісь живеліни, ще що небудь і е, роками чекати допомоги від країн, які гарантували нам цю допомогу. Не українські солдати, а російські напали на нашу територію, не українські солдати, а російські вбивають наших людей, військових і мирних громадян. Не Україна окупувала частину території Росії, хоча до Москву засновував Чернігівський князь. І е, половина російської території це було колись в межах української держави. Тому Росія повинна виконувати свої зобов'язання перед Україною, поважати міжнародні договори, поважати міжнародний е, документ, яким є Будапештський меморандум. А якщо Росія цього не виконує, то завдання міжнародної спільноти змусити Росію це робити. Я можу це в інтересах я, я, не вернусь, лише України, а й да, я, я вернусь к своєму вопросу. тому що та цитата Вови абсолютно ложиться в контекст того, о чем я у вас спрашивала. Так как же тогда убедить этих самых партнеров, подписантов, гарантов, если угодно, в том, что... Только одна сторона не выполняет Минск, если Зигмар Габриэль нам из месяца в месяц говорит о том, что, ну, министр иностранных дел, да, мы понимаем, говорил нам о том, что и продолжает это делать, что обе стороны не выполняют Минск. А там вы же видите, что ОБСЕшники фиксируют в своих докладах, да, они тоже говорят, что обе Старани нарушають как ім етаденісті, как им это етавісні. Це те про що я і говорив, що коли президент Порошенко в мінську підписував ці домовленості, він брав на себе зобов'язання спочатку політичних процесів, а потім перекриття кордону і відновлення нашого суверенітету на окупованій частині Донбасу. А тут в Україні, коли приїжджають, вони розказують, що спочатку терористи мають скласти зброю, а потім вибори. Саме тому нас і звинувачу, що ми не виконуємо, коли не прийняли зміни до конституції, коли не ввели в дію закон про Місію терористів, за які не голосувала фракція радикальної партії, за жоден із законів, який легалізовував мінські домовленості, наша команда не голосувала. І після того, коли через кров, через силу, переламавши парламент, 31 серпня 2015 року, президент Порошенко прийняв у першому читанні зміни до конституції в частині особливого статусу для Донбасу на другий день, наша фракція вийшла з коаліції на знак протесту, тому що ми вважаємо, що федералізація України веде до її розколу і знищення, і тому щоб нас. Не звинувачували у тому, що ми не виконуємо мінські домовленості. Не треба було їх підписувати, адже вони протирічать конституції України і суверенітету. Президент України повинен виключно відстоювати, в тому числі на переговорах із союзниками, національні інтереси України і пояснювати їм, що українське суспільство не сприйме легалізацію терористів, які вбивали людей. Українське суспільство не може сприйняти особливий статус для Донбасу, тому що у нас специфіка. Дамо особливий статус для Донбасу. Скажу завтра, дайте. Особливий статус для Закарпаття, потім особливий статус для Бессарабії. Потім особливий статус для Буковини. А де тоді Україна залишиться, якщо кожному дайте особливий статус?